У Чернівцях цьогоріч знесуть 500 дерев. І зовсім не факт, що на місці кожного зрубаного з'явиться нове, кажуть біологи. Проте чому дерева, які росли і тішили око чернівчан десятиліттями, міські господарники вирішили зрубати? Дивіться далі. Дерева у Чернівцях зносять у двох випадках: або якщо вони аварійні чи хворі, або ж заважають будівельникам. Жодного дозволу в цьому році під будівництво ордеру дозволу надано не було. Аби комунальники знесли аварійне дерево, чернівчанам слід звернутися в центр надання адміністративних послуг. Розглянути заяву повинна комісія у складі працівників департаменту ЖКГ, зелентресівців, екологів та санінспекторів. Не значить, що людина звернулася, завжди оформляється дозвіл на знесення. Рекомендується комісії обрізування дерева чи санітарна чистка. Ну такі кожному випадку є індивідуальний, безумовно, до того підхід. Цьогоріч на прохання працівників обласної онколікарні зрубають 80 тополь, що ростуть на території закладу. Їх посадили ще під час будівництва диспансеру, але... І зараз вони всі заражені помелою і знаходяться в аварійному стані, вони майже всі сухі. Якби були листя на деревах, ми б могли оприділити краще, але ми ці дерева наблюдаємо вже на протязі більше 5 років і дивимося, що толку з них немає. Ось ці гнізда на кронах дерев і є омелою. Це паразит, який вражає і поступово виснажує зелені насадження, висмоктуючи його соки. Омела з маленької насінини пускає коріння саме в деревину, під кору цього дерева, розростається, висмоктує соки, і до деякого часу вона процвітає, а вже кінець гілки засихає і вже гілка суха. Крім цього, омела швидко поширюється. Так, один кущ може дати десятки тисяч насінин. Тому заражені особини слід вирубувати без жалю. Роблять це і тоді, коли виникли дупла або ж дерева занадто всохли. Та не всі чернівчани розуміють, чому таких насаджень треба позбуватися. Якщо навіть біля під'їзду росте дерево, яке комусь дуже подобається, а воно є аварійним, і це дерево люди будуть відстоювати, а не дай Бог воно впаде чи на чиюсь дитину, чи на чиюсь машину, то буде винуватий той, хто це дерево відстоював. Хворі тополі біля онкодиспансеру зрубають ближче до осені, а замість старих дерев з'являться нові. Коли ми їх всіх знесемо, тоді ми вже оприділимося, що і як ми будемо сажати. Ми посадимо якісь дикоростуще дерева. А от на вулиці Лесі Українки знесуть 25 каштанів, грабів та лип. Ці насадження мають пошкоджені стовбури та крони. Аби не переплутати зі здоровими, їх позначили хрестиками. У квітні 70-літні дерева зрубають, а на їхніх місцях підсадять липи. Про нас така думка склалася у журналістів, у мешканців міста, що ми тільки зносимо, нічого зовсім не садимо. Це зовсім неправда. Тому що якщо статистика знесення дерев, наприклад, там 500-700 дерев ми зносимо в рік, то ми садимо десь 600 до 1000 дерев. Про інші породи дерев, крім лип, поки не йдеться. Адже деякі з них добре витримують міські умови, але ростуть або занадто високо і заважають лініям електропередач, або ж корінням підривають бруківку. Крім того, є інші вимоги. Тротуари вузькі, дуже близько до проїжджої частини, нормативи не витримані ніде у нас в місті практично, крім проспекту Незалежності і Комарова вулиці. Тому великі дерева, такі як каштани, садити в місті недоцільно. Зелентресівці додають, не завжди на місці знесеного дерева посадять нове. І доцільність висадки мають визначати перш за все фахівці. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.